Згадуючи ваш конфлікт, да, з паном Герресом щодо саме імпорту електроенергії з Росії, наскільки перспективна заява ця міністра енергетики, і в принципі, наскільки можливо нам відмовитись від імпорту електроенергії з Росії та Білорусі? Сьогодні Україна платить величезну ціну за російську енергетичну агресію. Нагадаю, ця агресія почалася і жовтня місяця, коли «Слуга народу», голова парламентського комітету з енергетики Андрій Герус таємно в порушення закону про регламент вніс зміни до закону і дозволили в Україну імпорт російської і білоруської електроенергії. Це при тому, що у нас в Україні абсолютно можливості є повністю задовольняти свої потреби і виробляти електроенергію, продавати за кордон, виручати валюту і приводити до України. А сьогодні парадоксальна ситуація, ми взагалі унікальна країна. Кожна країна бореться за свої робочі місця, кожна країна бореться за свою економіку. Трамп подає як найбільше досягнення, що в Америці за час його президентства створено нових 7 мільйонів робочих місць. Україна – рекордсмен по кількості втрачених робочих місць для власних громадян. 350 тисяч українців минулого року залишились без роботи. Значна частина із цих безробітних нових – це енергетики, це шахтарі, які стали безробітними через поправки Андрія Геруса, через бездіяльність уряду і влади, які дозволили імпорт російської електроенергії. Тепер міністр, після того, коли ми кілька місяців розказуємо, що це злочин, що це знищує вітчизняну енергетику, вони нарешті роздуплилися, і міністр енергетики написав листа до НКРЕКП, щоб заборонити імпорт російської електроенергії. А ви що, ідіоти, не бачили раніше, що ви цим знищуєте своє виробництво? В нас взагалі унікальна ситуація. Вперше за роки незалежності, коли станції цілі виводяться у простой, бо вони не можуть виробити електрику, тому що йде російська електрика. У Львові шахтарі голодують. Їм і жовтня місяця не платять зарплат, тому що державні станції «Укренерго» не купують львівське і волинське вугілля через те, що вони не виробляють електрику, бо Україна купує російську електрику. Минулої п'ятниці було засідання Нацкомісії з питань регулювання ринку енергетики, де мало розглядатися питання про заборону імпорту не лише з Росії, а й з Білорусі. Тому що білоруська електрика – це та сама російська. У них об'єднані енергетичні системи. На жаль, напередодні цього засідання голова НКРЕКП Валерій Тарасюк дав інтерв'ю, де сказав, що в російській електриці немає нічого поганого. Це конкуренція, це імпорт, це все нормально. Я і вони у п'ятницю не заборонили НКРЕКП купівлю російської і білоруської електрики. Я для цього голови НКРЕКП Тарасюка хочу сказати, він голова НКРЕКП, але він не знає різниці між українською і російською електрикою. Я спеціально для нього проведу лікбез. Українська електрика в ціні української електрики, зарплати українських енергетиків і українських шахтарів. У ціні російської електрики, яку купує Україна, це фінансування бюджету Росії, фінансування російських пенсіонерів, фінансування російської армії. Український бюджет нічого не отримує, коли ми не продаємо свою електрику. Наші люди втрачають роботу, і наші кошти працюють на робочі місця конкурентів в Росії чи в Білорусі. Тому я вимагаю від голови НКРЕКП для початку пройти АЗИ і зрозуміти різницю між російською і українською електрикою. Я вже не говорю про те, що для Росії електроенергія, газ, енергоресурси загалом – це не бізнес, це не комерція, це політика і засоби захоплення. Спочатку продають в Україну дешеву російську електрику, яка сьогодні для України дешевше, ніж для власних громадян в Росії. Внаслідок цього знищують українську енергетику, захоплюють її, отримують монопольне становище і потім піднімають ціну. Так уже було з газом. Тепер нам таку саму голку електричну готують. Тому НКРЕКП, уряд, де уряд, я питаю, чому вони мовчать? Чому вони дозволяють, щоб знищували робочі місця людей в Україні і щоб наші виїжджали за кордон? Тому я вимагаю від НКРЕКП, від уряду прийняти рішення негайно і заборонити імпорт російської і білоруської електрики. Дати можливість відновити власне енерговиробництво, українські вугільні шахти, виплатити борги по зарплатам шахтарів і встановити справедливу ціну на продукцію, яку виробляють наші енергетики і шахтарі.